Сьогодні на туристичному форумі голова Черкаської обласної державної адміністрації представив арт-об'єкт «Серце України». Унікальну пам'ятку відкриють напередодні 30-ї річниці незалежності в географічному центрі України селі Мар'янівка. Об'єкт складається з 25 пар крил, які особлюють 24 області України і Автономну Республіку Крим. Він розташований у вигляді такого певного компасу, який показує північ, південь, захід, схід. 25 пар крил – це як уособлення, символ духу розвитку країни. Загальна площа 10 тисяч квадратних метрів всієї території. Висота ось таких крил – понад 5 метрів. На кожній парі крил позначена автентичний орнамент, автентична вишивка відповідної області. Білі сталеві крила є втіленням поєднання чистоти і сили нашої батьківщини. Тобто ви зможете підійти, знайти свою область, сфотографуватися і побачити її автентичну вишивку. В центрі цього об'єкту під склом в такій певній ніші, достатньо великій, діаметром 2 метри, буде знаходитися серце. Серце, яке буде пульсувати за рахунок підсвітки, буде звук серцебиття. І в нас є слоган «Приїдь, послухай, як б'ється серце України».